Терористи готують 1 вересня теракти у школах Горлівки. Такі дані розвідки, повідомляє речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Це місто в Донецькій області під контролем бойовиків. У Раді нацбезпеки та оборони також інформують, що бойовики та російські військові накопичують сили у Донецьку, Луганську і Новоазовську. Про ситуацію в зоні АТО далі Володимир Карабан. Про те, що російські військові в Донецьку, повідомив російський журналіст Тимур Олевський на своїй сторінці у Фейсбук. Як краще написати, думаю, російські війська захватили Донецьк або російська армія зайняла Донецьк. Новості такі. Офіцери розквартирували, зняли жилье в центрі. Солдат до чорта, десантникам помитися є де, на кожному углу патрулі. Новость закончилась. Ну ви розумієте, що ми окупанти, да? У Раді нацбезпеки та оборони підтвердили, кількість росіян у Донецьку і Луганську зростає. За даними розвідки, каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко, в Горлівці терористи готуються влаштувати теракти у школах 1 вересня. Слід зазначити, що на перший дзвоник у Горлівку запрошено російських журналістів. Тож можна лише уявити, що саме як хочуть показати російські пропагандисти на власних телеканалах. Такі акції для російських телеканалів з боку терористів є далеко не першими. У районі Новоазовська і в селищі Маркіне Донецької області бойовики та окупанти накопичують бронетехніку та артилерію. Жителі Маріуполя разом із українськими військовими укріплюють підступи до міста. Кажуть, поруч із солдатами готові захищати його від нападників. Блокпости будують навіть жінки. Я житель Маріуполя. Вчора я приїхала сюди, познімала тут роботу. Сьогодні я приїхала сюди їм допомогти, тому що я знаю, що якщо не ми, то ніхто не захистить наш город. Неподалік Маріуполя в Азовському морі обстріляли катер берегової охорони, повідомляють у Донецькому прикордонному загоні. Яку зброю застосовували терористи та яка доля моряків, наразі невідомо. У Луганській області через обстріли 1500 жителів залишились без газу. Під постійним вогнем і позиції сил АТО. Зокрема, були обстріляні позиції українських військових неподалік селища Городище. Росіяни застосували проти наших військ протитанкові керовані ракети. У Луганській області з боку Російської Федерації обстріляна лінію державного кордону України та міст через річку Камишна. Неподалік села Нижньобаранівка Біловодського району, а також позиції сил антитерористичної операції у селі Макарове Станично-Луганського району. Загалом протягом минулої доби знищено 3 установки БМ-21 «Град», 1 бронетранспортер, 1 бойову розвідувальну машину, 1 КАМАЗ та близько 100 бойовиків. У зоні АТО уже застосували новий медичний вертоліт. Він після ремонту і модернізації. Оснащений сучасним обладнанням для евакуації тяжкопоранених. Одночасно може перевозити до 12 пацієнтів і має необхідні засоби для реанімаційних заходів. Володимир Карабан, Перший національний.